Уряд профінансує закупівлю РЕБ для об'єктів критичної інфраструктури. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на Конгресі місцевих та регіональних влад, який напередодні відбувся у Чернівцях. Там зібралися очільники громад, урядовці, посадовці, приїхав і президент. Більше подробиць у сюжеті Ольги Лучик. Атаки ворога не припиняються. Країна-агресорка знову взялася руйнувати об'єкти критичної інфраструктури. Ситуація в енергетиці складна. Найтяжче у Харківській, Одеській, Миколаївській і Запорізькій областях. Кожен з вас бачить, що російські терористи щоденно намагаються нас вибити з життя, вибити нашу енергетичну систему. І це такий дуже серйозний виклик, на який ми всі разом маємо давати відповідь. Відповідь потужна, а відповідь справедлива. Звичайно, перший пріоритет – це системи протиповітряної оборони, постачання усього необхідного енергетичного обладнання. І цим ми займаємось щоденно. Саме енергетична безпека стала однією з головних тем обговорення на Конгресі місцевих і регіональних влад. Він відбувся у Чернівцях на тлі серйозних викликів і загроз, які постали перед країною. До наступного опалювального сезону необхідно готуватися вже зараз і громадам, і урядовцям, і енергетичним компаніям. Атаки, очевидно, будуть продовжуватись, будуть мати ще додатковий вплив на систему. Але вже зараз ми говоримо про те, що масштаб відновлення він найбільший, ніж ми зробили в минулому році. А в минулому році ми відновили 3,3 гігавата в систему пошкодженого після ударів 22-23 років. Окремо говорили про економічну безпеку. Президент закликав місцеві влади налагоджувати контакти з громадами з-за кордону. Для цього створили платформу, зроблену в Україні. Адже розвиток малих і великих підприємств нині в пріоритеті. Від нього залежить і поява нових робочих місць. Я прошу кожен регіон, кожну громаду звернути увагу на роботу цієї платформи, користуючись її можливостями, та пропонувати те, що, на вашу думку, можна зробити зараз, щоб додати Україні сили. Ми вже були на Чернігівщині, ми вже були на Сумщині, ми піднімали всі питання з бізнесом, деякі питання щодо ОПК, вони закриті питання, вони не публічні, деякі контракти, вони також були не публічні, закриті, але вони точно допомагають. Ми бачимо, як платформа починає працювати. Для подолання цих викликів потрібна єдність і взаємодія, підкреслив глава держави, а також підтримка військовим та їхнім родинам. В кожній громаді проявляйте максимальну увагу до реабілітації наших воїнів. Напевно, сьогодні ми також будемо піднімати і це питання. Там, де воїни проходять лікування, реабілітацію. Прошу підтримувати сім'ї воїнів, які зараз на фронті, які дійсно, їх сім'ї, вони морально підтримують наших воїнів. Тому увага повинна бути всім сім'ям, це обов'язково. Учасники Конгресу переконані, допомагати ветеранам потрібно не лише під час війни. Держава, влада має на себе взяти зобов'язання і чітко розрахувати, що вона буде робити там впродовж 10 років. Тобто, що зараз створюється, там, ну, на мою думку, зараз там, ми там видали 80 компенсацій на квартири, 55 купили ветерани. Це крапля в морі. Ветеранів буде сотня тисяч. І це дуже великий шлях, який треба прораховувати. Після Конгресу глава держави відвідав поранених українських бійців в одному з чернівецьких госпіталів. Дуже радий вас бачити і подякувати вам за службу. Навзаєм. За те, що захищаєте Україну. Ви просто молодці. Микола, дякую за службу. Служу народу України. Дякую. З вдячністю і вірою у наших захисників з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».